Марко – бігуняк із Тернополя, катається із 20 років. Зараз йому вже 71-й, а його вправності на льоду може позаздрити будь-хто із молодих. Ковзани чоловік зберіг ще із молодості. Давно, ви знаєте, з якого року? 68-го року. Ще на полюсі був, в Заполярі. Північне виготовлення. Ковзанки на Тернопільському ставі, каже пан Марко, чудові. Ось вийшла тут така красота. Я раніше робив лопатою сам, а тепер вон яка красота хлопці зробили. Я їх вчора благодарність об'явив. А ви десь так працювали, що вам доводилось заливати? Чи ви просто хотіли допомогти? Ні, я сам собі робив каток і катався. Ну там ще хлопці були. От, я зразу, якщо тільки льот перший випав, я зразу раз на льот. Дякують за ковзанку на Тернопільському озері і спортсмени. Хотілося б ліпше. Хотілося б ліпше, але добре, що хоч таке зробили. Так, бо впав сніг, нема де, рибаки сюди посверлили і роби, що хочеш. Минулий раз були виходили, ми десь там грали, походу. В тому районі. Дальше. Там взагалі був, це ще вже класний лід. Добре, що таке є. Дякуємо тим, що це зробили. Товщина льоду на Тернопільському ставі зараз сягає більше 25 сантиметрів. Цілком безпечно не лише для людей, які виходять покататись на ковзанах, а й для проведення масових заходів. Найближчими із таких буде традиційне свято зими в середині лютого та чемпіонат із хокею серед любителів «Тернопіль Хокі Класік» наприкінці останнього зимового місяця. Ковзанки підготовлені є як біля окремих шкіл, так і на озері вони абсолютно можуть використовуватися як для тренувань спортсменів, так і для пересічних громадян. Якщо ковзанки тернополянам сподобаються, у міській раді обіцяють зробити додаткові.